Цього тижня у Чернігові. У школах розпочався новий навчальний рік. З нагоди Дня знань у всіх загальноосвітніх навчальних закладах міста пройшли урочисті лінійки. За парти у Чернігові цьогоріч сяде 26 763 учні, з них 3100 першокласників. 1400 дітей зібрала загальноосвітня школа номер 1 на святковій лінійці у День знань. Привітав педагогів та учнів з початком навчального року міський голова Владислав Атрошенко. Вчителям я хочу побажати терпіння, наснаги, уваги до кожної дитинки. Вихованці навчально-реабілітаційного центру номер 2 відзначали свято першого дзвоника. Першачків тут цьогоріч 16. 6,5 сотень нових курсантів стали до лав Академії Державної пенітенціарної служби. Святкову лінійку традиційно почали з параду. Національний університет Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка також урочисто відзначав День знань. Цього року на перший курс до вишу вступило близько 6 сотень студентів. З початком навчального року їх привітав та підтримав у виборі професії голова облдержадміністрації Валерій Куліч. Нам освіту Чернігівській області робити разом з вами. Зовнішнє незалежне оцінювання у 2016 році пройшло успішно. Склали тести 7,5 тисяч учасників. За успішністю Чернігівщина посідає 15-те місце на рівні України. Найбільш популярні предмети – українська мова та історія України. Найменше абітурієнтів обирало математичні профілі. Весь навчальний рік чернігівські школярі платитимуть за проїзд в міських автобусах та маршрутках 1 гривню 75 копійок. Таке рішення схвалив виконавчий комітет міської ради. Були проведені всі регуляторні процедури. На протязі місяця було 2 звернення від перевізників. Нами, як розробниками регуляторного акту, було вони враховані. В міськраді напередодні Дня підприємця, який відзначають цьогоріч 4 вересня, міська влада вітала представників малого і середнього бізнесу. Саме з податків від діяльності їх підприємств наповнюється бюджет Чернігова. А це близько 211 мільйонів гривень тільки цього року. Якщо новостворене підприємство, то оці 10% на пайового внеску на розвиток інфраструктури відтермінувати, зафіксувати в гривні, скільки це, і відтермінувати на 3 роки. Повернення 23 мільйонів кредитних доларів, які взяв під модернізацію Чернігівводоканал 8 років тому, залишається однією з основних статей витрат комунального підприємства сьогодні. Про це звітував директор водоканалу на ранковій нараді у мерії 29 серпня. Чернігівводоканал встановлює у місті антивандальні люки. Замовило їх підприємство у фірми, що є прямим постачальником чеських люків в Україні. Перший такий каналізаційний люк з'явився на вулиці Героїв Чорнобиля. Ми определяємо самі в даний момент плохі участки, де люки просівші, і будемо їх міняти. У Чернігові продовжують створювати об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. 1 вересня виконавчий комітет міської ради розглянув та затвердив передачу 10 житлових будинків з балансу комунальних підприємств «Новозаводське» та «ЖЕК-10» на баланс ОСББ. Всього у Чернігові вже зареєстровано 67 ОСББ. Мешканці будинку по вулиці Чорновола, які вже 1,5 року не можуть підключити світло до власних осель, знову штурмували Чернігівобленерго. Проте керівництво підприємства заспокоює. Проблемне питання наразі вирішують. Наразі ситуація вирішується. Я думаю, що найближчим часом договори будуть заключені. Сьогодні ми робимо обстеження внутрішньобудинкових мереж, які будуть передані на обслуговування КП «Новозаводське». Потім, після чого, генеральний підрядчик і забудовник «Житлобудінвест» бере на обслуговування дану підстанцію 637, да? І по кабельним мережам буде передавати електроенергію. У 15-му ліцеї 1 вересня урочисто відкрили меморіальну дошку вихованцю закладу Олексію Коновалову, що був командиром взводу 13-го батальйону тероборони і загинув біля села Велика Чернігівка на Луганщині 12 червня 2014 року. Олексій Коновалов, ми відкриваємо меморіальну дошку на його честь. І схиляємо голову перед пам'яттю і подвигом
цього славного сина України. Чернігівський міський голова Владислав Трошенко представлятиме Україну у Європі. Відповідний указ затвердив Петро Порошенко. Владислав Трошенко став делегатом від України в Конгресі місцевих і регіональних влад Ради Європи. Всього делеговано по 6 осіб у Палату місцевих влад та Палату регіонів Конгресу, а також 12 заступників. Сесія Конгресу розпочнеться 19 жовтня. У Чернігові з'явилися ще два дитячих майданчики. Один відкрили у дворі будинку по вулиці Чайковського, 5, інший – у міському парку культури та відпочинку. Загалом новеньких майданчиків у місті встановлено 6. Ще 9 мають з'явитися найближчим часом. Чернігівська міська влада продовжує реалізацію програми відновлення дитячих ігрових та спортивних майданчиків, яка розрахована на 2 роки. Студія «Бродвей» розпочала новий навчальний рік із гарними здобутками. Дипломи за перше та 2 третіх місця танцівники вибороли на фестивалі-конкурсі «Морська перлина», який відбувся в місті Аркадія Одеської області.